Еріх Марія Ремарк – видатний німецький письменник. Йому належать культові романи про життя під час та після війни. Його ім'я часто плутають жіночим. Сьогодні ми поставимо дніпрянам підступне питання. Той, хто зрозуміє, у чому тут загвіздка, утримує фірмовий кухоль від наших постійних партнерів торгової марки «Ідилія». Прославилася видатна німкиня Еріх Марія Ремарк. Еріх Марія Ремарк? Це вона авторка. Мені стидно. Чому? Тому що я не пам'ятаю, що вона написала. Такі питання задають, що неудобно відповідати. Прославилася видатна німкиня Еріх Марія Ремарк. Не знаю. Я взагалі не відсюди, извините, не з цього міста даже. Они даже не с нашей улицы. Прославилась от окна Немкене Эрик Мария Ремарк. Ну, хороший вопрос. Как бы не в курсе, чем она прославилась. Нет. Нет. Чем прославилась Немкене Эрик Мария Ремарк? Без понятия. Чем прославилась Немкене Эрик Мария Ремарк? А это художник, да? Я художник, окончил в Хутема с отличием. Вы мой помощник из числа наиболее способных учеников. Я не знаю. Вибачайте, не знаю. Чим прославилася німкиня Еріх Марія Ремарк? Не знаю, чесно говоря. Не знаком з даним персонажем. Чесно, я не знаю такого фільму. Ні, вибачте. До побачення, гарного дня. До побачення, взаєм. Чим прославилася німкиня Еріх Марія Ремарк? У нього хороший книга є, точно названня не пам'ятаю. Начав читати, але зараз. Сейчас, секунду. Ладно, не буду смотреть. Открыто пишет, и все, что там написано, что она написала, это, ну, если понять его правильно, то поймешь, ну как, то, что тебе нужно в жизни. Скажем, как-то так. Вон оборотил. Даже голова закружилась. Прославилась Нинкеня Эрих Мария Ремарк. «Три товарища». Это единственное, что я читала, наверное, к сожалению. Но ну, вот этим вот она известна, да. Вот это уже теплее. Чем прославилась Нинкеня Эрих Мария Ремарк? Это, наверное, художница какая-то. Да? Скажи, как пожалуйста, чем прославилась Нинкеня Эрих Мария Ремарк? Сложно. Сложно. Либо звучит как имя женщины, которая либо была слишком православной и прославилась тем, что знаете, все, я не знаю. Святая Мария, нет? Я не знаю, я не знаю. Какой позор, клянусь честным словом, Майкле, на весь район, на весь район. Чем прославилась Нинкеня Эрих Мария Ремарк? Я считаю, может быть, верою. Чим прославилася Нінкеня Еріх Марія Ремарк? Ну, по-перше, вона не Нінкеня, це письменник. Тому вона нічим не прославилася. Ви молодець, тому ви отримуєте подарунок від нас, що ви правильно відповіли. Дуже дякую. Гарного вам дня. І вам. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.